Добрий вечір, тема дня на Суспільному. У всьому світі 5 грудня сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. Україна – єдина країна у світі, де цей день переходить День Збройних Сил, який відзначається 6 грудня. Волонтерський рух у нашій країні став популярним, починаючи з Революції Гідності і російської окупації. Проте, з яким настроєм волонтери святкують свій день у Кропивницькому, ми говоримо із Тетяною Силою, волонтеркою, знаною волонтеркою у Кропивницькому. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Віктором Колінком, керівником Центру допомоги бійцям та переселенцям. Добрий вечір. Добрий вечір. У вас є враження, що 19-й – це не 16-й рік, не 17-й, тим більше не 15-й, 14-й. Тобто не початок агресії, коли волонтерство мало певні свої ознаки, і сьогодні це дещо інакше виглядає. Зміни є на краще. Особливо зараз, в цьому році, не відчувається особливо такого ж полегшення. Як було у 2014 році, ми починали, так і продовжуємо в цьому році, в тому ж напрямку. І навіть треба посилити цей напрямок волонтерський. Допомога наша постійно була потрібна. І зараз ще більше багато поранених хлопців. І ми повинні це пам'ятати і допомагати всім, чим можна. Переселенці, навіть поранені. Це все повинно продовжуватися далі. Ви не змінюєте свій напрямок, свій профіль, свою спрямованість волонтерську? Як починали у 2014 році, палатка на площі Богдана Хмельницького, всі місця це знали. Я там був, я думаю, більшість кіровоградців, кропивничан там були. Той самий напрямок? Той самий. Чим займаєтесь? Давайте нагадаємо. Робимо все, що можна. Своїми руками, то ми вдома робимо. І сало перекручуємо, і мед, і печемо пиріжки, і моркву трем корейську робимо. Все, що можна зробити. Консервацію, це заготовка літом йде, сушка для компотів. Це все, як було, так воно і залишилось. Воно нічуть не змінюється. Вже краще в тому, що вдягачка треба було в 2014 році вдягнути, особливо холодно було. Це взувачка, це дуже потрібно було. Зараз цього немає такого. Там десь якісь рукавички, там якісь валяночки, десь там щось потрібно. Плівка, цвяхи. Якісь господарські товари. Це потрібно. Хоча ми знаємо, що вони вже в діті, в буті, за це хоч нам легче. А з харчування, ви ж розумієте, що таке є каша якась капусточка, якесь щось десь. А таке, що яблуко, якийсь вітамін, смаколики особливо. Домашня випічка, так? Так, особливо хлопці вдома, вони кажуть, ми солодкого не їмо, а там нам постійно хочеться солодкого. Тому це завжди ми допомагаємо і будемо і далі, і не змінювати напрямок. Якщо Бог дасть здоров'я, як починали в 2014 році, так і закінчимо до перемоги. Після перемоги все ж таки в нас заложено те, що ми повинні продовжувати пораненим хлопцям і дітям, які сироти залишились, батькам, які втратили своїх синів. Ми повинні пам'ятати за це і постійно допомагати. Віктор, власне, це вже ваше питання щодо волонтерської допомоги не безпосередньо бійцям на фронті, а юридичний супровід, реабілітація, про що Тетяна згадувала, допомога бійцям, родинам загиблих в АТО. Це вже таке волонтерство, яке відбувається тут, у Кропивницькому, і це переважно основні функції вашої організації. Не тільки наші, а всім тим організаціям, установи, які опікуються. Беремо і шпиталь військовий, це охорона здоров'я, забезпечення і реабілітація психологічна, і така реабілітація після поранення або після захворювання. Установи, які культурні,
культура теж ж вона ж соціальна психологія, відвідування драмтеатрів, кружків з сім'єю, не тільки сім'єю, а іменно сім'єю. Це теж ж якраз іде відбиток на психологічний стан і на фізичне. Ви знаєте, я ще хотів, як Тетяна розповідала, я дивився на неї як зачарований, споминав, от та жінка в особі всіх волонтерів, недаром прізвище Сила, яка надихала нас в дійсності. Ті військові, які прийшли зброєю в руках захищати нашу батьківщину, солодко не їли. Але ж, да, це цукерки, все, та й морква, та і сало порізано. Ці ті елементи, які давали мікроелементи, щоб ми були здорові і не хворіли. І добре захищали свою батьківщину. Що нам і вдалося 14-15 років. Низько вам кланяюсь в вашому особі, всім волонтерам, які слухають, і які зараз ми відсвяткували, святкуємо. Ну, я, може, неправильно висловив, святкуємо. У нас ще йде війна, але волонтери, ви заслуговуєте. Але відзначаємо. Ми відзначаємо. Ну, тобто, суспільство відзначає. Хочете, я скажу за вас. Тобто, ми відзначаємо вас, чи ми вас шануємо. І, так, прошу. Да, і ті сказаних слова, що юридичний супровід, технічний теж, щоб доставити там села. Бо є багато бійців, які поранені, вони морально подавлені і не хочуть про себе заявляти, лежать та що це. Але до них треба приїхати, забрати і повезти, опять же, військовий шпиталь або в другий дати, і в санаторій відправити. І на сьогоднішній день ми теж ведемо перемовини, як почали, щоб вся держава взяла на себе зобов'язання, сімейний відпочинок. Я ще ні одного військового не бачив, щоб чітко відповів. Якщо мене чують, то я завтра, післязавтра готовий це показати. Покажіть ту військову сім'ю, яка сімейний відпочинок відпочила. І очікуваний результат, що вони дійсно відпочили з дитиною, з сім'єю, приїхали і сказали, це да, це ж то, що є. На превеликий жаль, сьогодні таких даних в мене немає. Ну, а в нас сьогодні все світове співтовариство відзначає Міжнародний день волонтера, а в нас як найактуальніше це питання стоїть в Україні, що в дом прийшла війна, і перший, хто став на допомогу якраз морально, технічно, психологічно, це волонтери, це ви. Тож вам сьогодні якраз всі військові все це несуть цвіти, подарки, заслуговуєте. Хоч ви, дякую, от вас дякую. Не залежить там польот в космос, ну ви то робимо звено, то, що яке даєте. Ну і вам задячую, що ви так от подимаєте питання і святкуєте День волонтерів. Це дуже важливо. Ті, хто на той стороні нас слухає, теж пробиває сльоза. Я пам'ятаю 14-й рік, коли перша в нас була машину, привезли в Кропивницький на той час підбиту. І коли вибігла одна студентка, знаємо, що одіта, я подивився на чоботи її, ну вона достає 100 гривеньків, в мене навіть сльози, як споминає епізоди, дала я, говорю, ні, хлопцям, які приїхали з той пошарпаної, то це було дух, наскільки хлопцям передали ту 100 гривеньків, для них це було, підняли дух, йолки, треба машину швидше робити, доїхати опять. Ну, коли давайте, я зауважу, переб'ю з вашого дозволу, тобто вона не відремонтувала цю машину, але вона зробила те, що могла. Вона теж волонтер? Так. Да, і кожна дитина, печаток. Кожна дитина, яка намалює малюнок, яка передасть це, ну, якесь побажання, і хлопці читаючи, листівки читаючи, вони плачуть. Це теж волонтер, бо ця дитина, вона знає, що там хлопці за неї, і вони чекають ті малюнки, і як вони радіють. Перше, що скажете, да? Перше, вони не дивляться смаколики, поїсти, вони дивляться малюнки, читають листівки і плачуть. І вони розуміють, що їх підтримують. Сьогодні я була в ліцеї, в 8-й школі. Ми працюємо, давно співпрацюємо. Сьогодні зробили такий захід. Виключена волонтер. Там, де була я з чоловіком, і дівчина задала питання, чого ви пішли, і чи ваша мотивація волонтера, чого ви туди пішли, і як це у вас це було. Перш за все це я хочу сказати, що це моя душа, і це, як сказати, я мати. Перш за все, я мати. Коли там 19-20 років хлопцям, це мої діти. І я розумію, що вони там, і я їм потрібна. Все, що можна, ми все робимо. Оце поклик душі.
Ніякі нагороди, ніякі подяки, ніякі нічого не замінять того, коли приходить до тебе хлопчик, обіймає, як рідну маму. А коли в Канатова познайомилися, це ще не було АТО. Війни тобто це не було. Весна 14-го так, року. Так, ще ніхто не знав, що буде війна в Канатова. Коли ми поїхали, познайомилися з хлопцями, і там хлопці були розвідка 42-го, батальйон розвідка була з Кривий Рігів. Ми познайомились, взяли телефон, і коли вони стали дзвонити до мене, і коли вони отримували взуття, все, що я пересилала їм поштою, тоді не було. Я не знала, що таке, да, я не знала, що таке волонтерство. Просто я пересилала поштою і кожен день. І коли вони називали мене мамою, всі. Я не знала там, ну 3-4 хлопця знала, а не знала нікого. І коли поїхала, вже 2 роки пройшло, хлопець прийшов в Кривий Ріг, і в нього була свадьба, і він запросив мене. І коли сказали, мама Таня, можна з вами потанцювати? Я кажу, я не мама Олега. А вони говорять, ви для нас мама. І там всі хлопці були 42-ї, і вони всі казали мама, а я їх нікого не знала. От так от... Слухайте, давайте, забагато емоцій навіть для мене. Так, да, так. Да. 14-й рік ви годували армію. От без перебільшення, годували да, армію. Да. Ви і інші ваші колеги-волонтери, ви потребували масової підтримки людей. Хтось приніс банку варення, хтось звісно, приніс кілограм сала. Звісно. Сьогодні це більше все ж таки схоже на моральну підтримку, на, знаєте, на те, щоб у... бійців викликати якийсь спомин про домівку, коли ви їх домашнім годуєте. Так це чи ні? Несуть да, сьогодні люди ось ці харчі? Чи ви справляєтесь вже самостійно? Ні. Люди. Люди. Якщо я в Фейсбуці написала, що завтра їдуть, хлопці їдуть, наші, вони були 10 днів тут і їдуть до себе. Ну як вони приїдуть з пустими руками? Я пишу в Фейсбуці, завтра, післязавтра хлопці їдуть. Уже завтра на робочому місці в мене буде сало, в мене буде мед, в мене буде лимон. І зразу вже в приваті я не можу те-те, карточку, для того, щоб ти змогла щось купити хлопцям. Каву, пей, печиво, чай від мене. Це приват постійно працює у мене. Давайте подивимось, чим сьогодні займається Тетяна Сила, що вона готує в сюжеті моїх колег із служби новин. Ось на цій кухні Тетяна Сила 6-й рік щодня готує гостинці бійцям. Це сало, часник і перець. Воно вже готове. Злажую ось такі коробочки, такі одноразові. І закриваємо і відправляємо хлопцям. Ось це сало, це сванська сіль. Вона дуже приємна на смак і буває хлопці такого не куштували, а коли покуштували, то просять ще. От в таких коробочках даємо ціле свіже сало. Мед з лимоном розливати у банки допомагає 10-річна онука Ліза. А в 14-му році, да, вона пиріжки перевертала, коробки злажувала, вона пакувала, вона малюнки робила. Розповідає, онука допомагає з 4 років. Треба допомагати бійцям на фронті і боротися за Україну. Я навчилася робити картини з пайєток. Також я допомагаю різати лимони та перекручувати сало. Тетяна Сила каже, бійцям завжди передає найнеобхідніше. Як навіть не хворіють, вони можуть лимон з чаєм всіда з'їсти. Тому ми зараз робимо без імбирю. Ну, як будуть просити імбір, як будуть хворіти, то будемо робити з імбирем. Коли вже хворіють, там вони вже прям так їдять його. А це достатньо їм для чаю, не знаю, це напевно на місяць це точно. Показує, що ще передасть бійцям цього разу. Це рукавиці, варення, печиво, чай та кава. Продукти, розповідає, купляє сама, приносять благодійники або дають гроші. Якщо вони знають, що десь щось там, ліків нема, харчування якесь погане, вони будуть писати, воно буде місяцями провірятися, місяцями йти ці їхні пісюльки всякі, буде місяцями. А їм сьогодні треба лікуватись, їм сьогодні потрібно їсти.
Тому ми, волонтери, бачимо, що там коїться. І нам видніше, хлопці цього сказати не можуть. Якщо ми перестанемо допомагати хлопцям морально, навіть підтримка моральна, то хлопці не витримають. Як 14-й рік, так і зараз. Завтра ці гостинці повезуть бійцями в Маріуполь. У мене багато питань. Давайте спочатку почнемо з першого, яке прийде на ум. У вас вже 6 відзнак від військових частин. Тобто кожна військова частина вас відзначила своєю нагородою. Не кожна. Ну, з тими, з ким ви співпрацювали. Да, чи ні? 57-ма, 28-ма, 42-ма. Это наша церковь, одна облдержадміністрація, ну наша. І зараз, сьогодні я повинна бути в Києві на нагородженні, в приваті мені скинули. Я не знаю, хто, я відмовилась поїхати, бо в мене сьогодні все розписано. Сьогодні тому день волонтера, ви повинні бути тут, а не в Києві. Вона, шоста іде. І вчора відзнака була волонтер України. Угу. Слухайте, дуже приємно, да. Я вас вітаю від душі. Дякую. Ваша спільнота, вона вже така міцна і єдина. Тобто це не 14-й рік, знову порівнюю, тому що тоді ви, що називається, хапали перехожих, які йшли повз палатку, там, ну, вірніше, там, відверто кажучи, там був банер, ми потребуємо, і фактично все. Всіх товарів, там, всіх харчів ви потребували. Люди проходили, читали, несли, якщо мали на те бажання. Сьогодні це Фейсбук, це соцмережі. Да. Написали і одразу реакція. Да. Достатньо таких людей. Достатньо. Друзів, ну, я за себе скажу. Я не знаю, багато волонтерів вже немає. Ну, в кожного 5 років, не кожен витримає. Є також і люди, які не можуть витримати 5 років. Ви самі розумієте, що одні тягнуть все із дому. Да? І що ще є така у мене штучка, кидаю у Фейсбук, хто ще не все виніс з дому. Угу. Ну, це така шутка. І вони розуміють, що треба, щось потрібно. Хоч щось, да. Угу. І вони несуть. От я за себе скажу, що мої друзі, вони знають давно вже мене. І вони знають, що я сама не потягну. І вони навіть питають, чого мовчиш, чого не кажеш, чого мовчиш, чого не просиш. А я кажу, я не можу 5 років, одні ті самі люди допомагають, я просити не буду. І вони самі мене постійно смикають, чим допомогти. Тому я задоволена своїми друзями, які в мене є вже 5 років, і вони не залишають мене. Як ви оцінюєте наступне питання? От я хочу почути вашу точку зору, вашу думку. Що таке сьогодні репутація для волонтера? Сьогодні це важливо, тому що я згадую не 14-й, десь роки два, хай буде це 16-й рік. Тоді пішли певні проблеми, з'явились псевдоволонтери, з'явились певні аферісти. Да, да. Навіть тут у Кропивницькому була неоднозначна ситуація, вона за великим рахунком, якщо Віктор підтвердить, вона сьогодні неоднозначна. Тобто немає єдності за великим рахунком. Тим не менше, репутація – це важливо? Звісно. Звісно. Це перше. Якщо кажуть, не треба там показувати, що я дала, там, я не хочу, це ж не для піару, це ж я просто від душі. Я розумію від душі, а я від душі. Я хочу подякувати цій людині, що вона не стоїть осторонь. І я дякую цій людині, і вони розуміють, ви що... Ви тим самим ви показуєте, що ось прийшло стільки-то, від того-то, іде туди, куди-то. Звісно, кожна копійка буде висвітлена. Навіть, я не знаю, людина, яка прийшла на робоче місце, принесла торбочку горіхів і принесла 50 гривень, а я не знала, хто прийшов. Я в Фейсбуці висвітлюю і пишу, вибачте, ну, жінка не сказала, хто, може нема Фейсбука, може її нема у мене в друзях, ну, вона принесла 50 гривень. І через 15 хвилин вже пишеться, Танечка, це я у вас була. Тобі ж кожна копійка висвітлюється, всі знають, куди йдуть. Всі чеки, все другі просять, не треба. І навіть якщо одні кажуть, не пиши там прізвище моє, да? Ну, не треба, щоб хтось знав. Я напишу Валя, там, як вони скажуть, Валя, Наташа, і я все рівно висвітлю ті кошти, які я отримала, і куди вони пішли. Я треба звіти
хто отримав, щоб я бачила, куди воно пішло і показала людям. Це кожен день у нас звіти. Тому люди вірять, а особливо, як знають, чи 20 років я працюю, знають мої друзі, то вони вже мене знають, тому й вірять. А що простіше от сьогодні? Гроші чи все ж таки конкретно що просять? Продукти там? Я просто згадую, там 14-й рік, це вже десь осінню було, я проходив повз вашу палатку, дружина каже, треба зайти. Добре, треба зайти. А що ж, гроші? Ні, щось гроші не захотілося давати. Пішли, купили блок цигарок, занесли, ну, конкретно товар якийсь. А сьогодні як? От є принципова різниця? Чи ви... Принципово ні. Як завтра їдуть хлопці, да, і я питаю, що потрібно, а вони кажуть, ну, що дасте, ми ніколи не будемо, ну, просити. Угу. А я кажу, якщо надо сало... Ой, це залюбки візьмем. А ми з лимоном. Ой, залюбки. А рукавички бабушка шє, які 82 роки вже бачили сюжети. Вона шє рукавички робочі. Ой, звісно, потрібно там десь щось взяти, зима йде, холодно. Звісно, потрібно. Такого, щоб купувати щось, все нам не потрібно. Другі кажуть, там треба, ну, якийсь кабель, да? Угу. Він там коштує 300. Який не знайдеться десь у господарстві у людини. Треба купувати. Там бухта, воно стоїть 300-400 гривень. Звісно, потрібні гроші. Якщо ми поїхали до бабушки, їй 82 роки, вона шиє одній 80, другій 82, це в клінцях, вона шиє валянки для хлопців шиті. Вони ніколи не помішають. Як вони навіть прийдуть, хлопці змерзнуть і вдінуть ті шиті валянки, і вони ляжуть в них спати, просто ага. Зігріться. Ну, я не дам валянки ці просто шиті, ну, щоб вони не викинули хлопці десь там. Їм потрібні галоші. А галоші коштують, да, тисяча і більше. Треба гроші. Тобі ж не принципово, щоб те дали або те. Хто що дає, ми вдячні кожному. Віктор, ми з вами зустрічалися кілька на позаминулому тижні і говорили про центр допомоги бійцям. А ви також анонсували про зустріч, об'єднавчу зустріч для волонтерів, якщо я правильно висловлююсь. Да, форум это самое для волонтерів. Да, було это саме. У нас програма, которая, ну, делается, це учасники бойових дій, напрямки, це сім'ї загиблих, ну і волонтери. Хто такі волонтери, діяльність їхня волонтерів, хто займається фінансовою, хто матеріальний, хто художньою, це саме, щоб знати, коли це ну, настає час, щоб і коли звертається, я знаю, або мої теж підлегли, знають, куди що звернутися за тим і за тої іншої допомоги. І, як ви сказали, буквально півтори хвилини назад, чи репутація. Репутація – це, да, слово це наважель великий, це репутація. Бо багато шарлатанів, які приходять, дайте кошти, це карточки розписують. На превеликий жаль, в мене є інформація, що це хотіли підмяти волонтерський рух. І ви знаєте, що в 16-й рік ви там назвали, коли задумка дуже цікава була об'єднати волонтерів, щоб поділити напрямок. Але після цього об'єднання ми самі військові відчули, що на цьому і припинилось. Тобто, ви знаєте, логістика... Такий спад пішов, да, так? Пішов спад, перетрубати, все проще. Ну, але, ви знаєте, волонтери, які дійсно від душі, від серця йде, їх не переламати, вони перебороли. Вони як були, є і будуть. І вони опять пішли, да, і велике опять дякую, дякую, дякую. Ви знаєте, слава волонтерам і слава Україні. Так, Україна. І на сьогоднішній день, ви знаєте, як сьогодні прийшли, ми привітали теж в особі Тетяни Сили з хлопцями. Так, хлопці прийшли. Перед цим ми говорили, знаєте, прийде час, ну, щоб він не прийшов, що ми повинні віддячити, ну, прийде час і повинно бути це віддячити волонтерам, всім тим людям, бабушкам, дідушкам, дітям, які маленькі були, навіть це листівки, листи писали, які виростуть, дай Бог вам здоров'я. Ми повинні теж проявити свою заботу. Тобто за добро плачу добром. Відзначити. Як відзначити? Ще будемо думати. Думаємо, наш центр обросте і осередком будуть дворці, палаци, як кажуть, це все. Будемо запрошувати сім'ями.
якось відзначати вже дружною сім'єю. На сьогоднішній день, да, ми святкуємо цей день. День волонтерів в Кропхапі, який новостворений якраз волонтерською групою. Вже є місце, є осередок. Серцями льда. Якраз, хоч це, можливо, там... об'єднає, перепрошую, об'єднає волонтерів, ну хоч місце, де вони можуть прийти. До речі, буде об'єднання, все переживемо. Це є теза. Історія написала, що у нас теж в громадських організаціях волонтерів є свої думки, враження, от, рухи. Так же саме і волонтерів. Я розумію, що кожен каже, от мой, цей напрямок туди не лізти, от ти опікуйся, давай 28-й, да, ти 34-й. Але є можливість, якщо там батальйони просять, допоможіть до вас звертати, до мами Тетяни. Ну, ніхто не заперечить, так воно і должно бути. Тож, і сьогодні недавно я кажу, що і... можливо, які зараз при власті та саме якраз роблять подарки, нагороди і дякують за це. Це дуже добре. Так, так і должно повинно бути. Ще запитання. Яке запитання? Ну, є, ви знаєте, багато хотілося сказати, але час як співати, тож я хочу, якщо ви дозволите, ну і спільно з вами привітаємо опять волонтерів. Пожелаємо вам, знаєте, невичерпної життєвої наснаги, енергії. От-от огонь, який в душі горить, щоб він передавався горить, наступним горить. І покоління в поколінь, щоб знали, в історії вже писали, вам здоров'я. Поваги, пошани в сім'ї, ну і Божого благословення, і фінансового достатка. Ну і щоб ми, українці, перемогли, завдячуючи волонтерам, це ви та сила рушійна, тил наш. Дякую. Тож дякую. Ще хотіла трохи виправити. Палатка і от серця матерів, ми разом працюємо спільно, але у нас з'явилася наша особиста організація «Разом ми сила». А чого? Тому що в 2014 році, тільки коли не було волонтерів, ще ми не знали, що це таке, це ми створили невістка, син, чоловік, племінниця, мої онуки. Ми самі були у себе вдома на кухні, і ми це все робили, пиріжки. Ще не було нікого. І тоді ми, коли вже почули, що таке, хто такі волонтери, і коли ми дивилися, як же ж, хто ми будемо, ну як ми будемо як нас назвати, яка організація. Ну, і нам випало отак, тільки разом ми сила. І невістка каже, це не то, що наше прізвище сила, а просто так, ну, совпало, що ми всі купою. Да. Добре, і у нас організація «Разом ми сила» вже 5 років, оце 6-й рік. Я вам дякую. Сьогоднішня програма про те, як одна сім'я змогла створити потужну волонтерську хвилю у Кропивницькому, як обласному центрі України. 5 грудня, Міжнародний день волонтера. Маєте таких знайомих, привітайте, їм буде приємно. Хоча за великим рахунком, кожен, хто допомагав і допомагає ближньому своєму, не суть важливо, це армія, це Збройні Сили України, чи це, ймовірно, люди похилого віку, яким ви допомогли. Ви теж вже є волонтерами. Дякую, що дивилися. Дякую вам, що ви прийшли. Вітаю вас із святом. Дякую. Приємно було.